Ще зрання на бульварі Шевченка працює бригада «Маріуполь-Автодору». Вручну наносять поперечну розмітку. Упродовж літа працюватимуть за спеціальним графіком. До початку холодів мають оновити лінії на всіх вулицях міста. І по цьому графіку движуться, скажімо так, от основних проспектів, далі вже на дороги второї категорії, далі на дороги третьої категорії. Пан Віталій роботою комунальників задоволений. Каже, розмітка та знаки убезпечують рух переходом. Проте наголошує, на перехресті часто ламаються світлофори. От на цьому переході світлофорні роботи. Переходи нормально, водителі виступають. На полагодження 5 хвилин. Чиновники запевняють, усі сигнальні ліхтарі замінять до кінця 2024 року. Там, де потрібно, встановлять. Особливе увагу уділяємо також обращенням жителів і опасним участкам. Там, де наличие качественной дорожної розмітки може повлиять і повисить безпечність дорожнього движення. Окрім цього, міняють і знаки. Вони на балансі «Автодору». Ми вложили інвестиції і приобрели станки по виготовленню нових знаків дорожніх. На сьогодні ми можемо робити порядка 15-20 знаків в сутки і встановлювати. Загалом на дорогах Маріуполя планують замінити понад 7 тисяч знаків. Валентина Чорікова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».